Володимир Яковлєв у Тернопіль приїхав з Луганська. Там він очолює обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Проблеми в роботі на Луганщині і у нас подібні, а обмін досвідом під час такого практикуму дуже корисний для педагогів, переконує пан Володимир. Він запевняє, на Луганщині досліджувати юним екологам-натуралістам є що. Луганщина має унікальні степові угруповання, яких нема зовсім в Європі. І це ковила, дуже красиві, дуже багато первоцвітів. На Луганщині найбільше в Європі колонія, щоб ви знали, тюльпанів. Найбільше таких первоцвітів, як у нас є по 18-20 соток півоня вускалиста, пів гектара тюльпана Шренка. Це дуже красиві місця. У нас прекрасні байрачі. Ліси – це теж унікальне явище. Своїми учнями Володимир Яковлєв пишається. Вони щороку роблять неоціненний вклад у природу рідного краю. За останні 8 років завдяки дітям на Луганщині відкрито 15 об'єктів природно-заповідного фонду десь на 5000 гектарів. Тобто цей напрямок роботи дуже ефективно працюють діти. У нас ефективно діти працюють екологічні експедиції, походи. У нас непогано розвинута екологічна гідбригада, більше 100 в області працює. У нас таке явище, як шкільні еколого-натуралістичні центри, коли саме позашкільна еколого-натуралістична робота, вона йде до дитини. Не дитина йде, до неї йдуть до школи. Є чим похизуватися еколого-натуралістам і на Тернопільщині. Для вчителів з усієї України представили виставку «Дитяча творчість. Тобі, Україно». Флораріуми, композиції з натуральних матеріалів, картини та ще багато витворів дитячих рук і фантазії продемонстрували в українському домі «Перемога». Тут є дуже і дуже багато цікавих експонатів. Експонатів, скажімо так, чисто декоративних, таких, скажімо, як флораріум за склом. І експонатів надзвичайно практичних, адже, наприклад, діти із Залозецького еколого-натуралістичного центру, що на Зборівщині, цього року посадили більше 3000 дерев, що само по собі вже так і приємно, і трошечки дивно, адже настільки небайдужі вже в такому віці фактично готують для себе чисту атмосферу і не тільки для себе, для тих, хто буде жити після них. На Тернопільщині діє 5 еколого-натуралістичних центрів. Люди, які прийшли просто заробити гроші, працювати у таких закладах не можуть, наголошує Оксана Піхурко. Вчителі роблять усе, щоб діти проводили час не просто цікаво, а й з користю. А от порахувати юних екологів-натуралістів нашої області навряд чи вдасться. Бо крім спеціальних центрів, гуртки чи заняття проводять вчителі чи не у кожному селі. Те, що немає еколого-натуралістичного центру, ще не значить, що немає гуртків еколого-натуралістичного спрямування. Просто нема цього, так би мовити, керівного апарату заохочувального дещо для підтримки. А гуртки саме еколого-натуралістичного спрямування працюють при будинках дитячої і юнацької творчості. І точно так само і при загальноосвітніх закладах. Від тих самих еколого-натуралістичних центрів гуртки працюють в сільських школах. Триватиме всеукраїнський педагогічний практикум «Світ творчості» у Тернополі до 20 червня.